Дитячий оздоровчий табір «Дорожник», який розташований у Царичанському районі, заснований понад 40 років тому. Сосновий бір, чисте повітря та річка Оріль. У таких умовах щосезону відпочивали 400 дітей регіону. Юлія Буць очолює дитячу здравницю 8 років. Каже, за цей час бачила безліч щасливих облич дітей. Тут у них є прекрасна можливість, хороша природа, приємне времяпрепровождення, цікава програма, річка, ліс. Я думаю, мої лично діти відпочивають тут на протяжении 7 років. Вони чекають і кожен день спрашивають, коли лагерь? Лагерь – це ціла життя. Табір, який сьогодні знаходиться на балансі облавтодору, за останні два десятиліття прийшов занепад і потребував ремонту. Старі меблі, дерев'яні вікна та напівзруйновані ганки. Вихователі і батьки неодноразово прохали власника покращити умови відпочинку дітлахів. Ви будете розказувати, що я ніякого відношення не маю до того, що ви представляли тут дітям, коли діти приходили, батьки дивилися на ці розбиті шкафи, на ці ободрані двері. Аби привести «Дорожник» до ладу, у 2019 році облавтодор передав табір в оренду приватній компанії з одноіменною назвою. Та взялася за реконструкцію здравниці і вже інвестувала понад 1 000 000 гривень. Ми його взяли в тому році і почали улучшення. Міжкомнатні двері поміняли, поміняли койки для дітей і багато остального, включаючи навіть ті ж світильники, які були вже в жахливому стані. Договір на оренду табору сторони уклали на півроку. Однак домовилися, потім продовжать його на 10 років. Коли піврічний термін сплив, з ним збігли і домовленості. Облавтодор вирішив розірвати угоду. На підприємстві запевняють, про своє рішення повідомили орендаря поштою. У товаристві ж «Дорожник» кажуть, ніяких документів не отримували. Більше того, тепер їх намагаються силу міць виселити з території табору. Это мошенничество со стороны руководства Днепропетровского облавтодора, так как мы 1,5 года ведем наши отношения в юридической плоскости. Вот. Были достигнуты какие-то договоренности, которых нет на листе. Тепер на роль орендаря претендує дорожня компанія з одеським корінням «Автомагістраль Південь». Наразі вона в Царичанському районі оновлює дорогу і на час ремонту бажає заселити в дитячий табір своїх працівників. Вы взяли в аренду объект под какое целевое использование? Для проживания. Проживание кого? Людей. Ну, не общежитие какое-то, да, там. Ну, людей понятно. Каких? Взрослых, детей, инвалидов, рабочих. Рабочих. Для проживания рабочих? Ну. То есть вот и это в договоре так прописано? Ну, в договоре позиции не прописаны. Поки одні прагнули заселитися в табір, а інших намагалися виселити, нагодилася поліція. Приїхала врегульовувати конфлікт. Нами буде відкрите кримінальне провадження по даному факту, да? Ну, розумієте, да? Провести розслідування. Зі своєї сторони, якби, я гарантую, що воно буде об'єктивне, да? Там всесторонне, і не приймати там ніяку сторону, а поступимо по закону, як воно має бути. Нинішні орендарі дитячої здравниці полишати територію табору не збираються. Представники облавтодору наполягають на своєму. Не прийнято, не являється основанням нахождением сейчас здесь. Ви говорите, то есть тем самым подтверждаете сейчас, что вы признаете, что договор попередний був припинений, закінчений, як завгодно називаєте. Він вже не діє. Зараз дитячий табір «Дорожник» опечатаний. Сторони намагаються дійти згоди. Однак не виключають, що будуть шукати правди у суді. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».